Сьогодні ми говоримо про проблему, яка існує в громаді, яка хвилює всіх мешканців і все підприємницьке середовище. Це проблема у стосунках з ПАТ Чернівці Обленерго. Громадські організації об'єднали свої зусилля. Ми показали, по суті, прецедент в Україні, що громадські організації Буковини спроможні об'єднатися для вирішення проблем в інтересах громади, в інтересах кожного мешканця і кожного підприємця нашої області у стосунках саме з підприємством-монополістом. Тому ми вважаємо це вже такою перемогою нашою. І хочемо сказати, що обов'язково ми будемо проводити зміни, які потрібні громаді, які потрібні кожному мешканцю нашої громади. І хочемо наголосити, що ми не за те, щоб створювати війну і конфронтацію, ми за те, щоб вести дієвий діалог і досягти прозорих, чесних відносин у стосунках з підприємством-монополістом. Ми за справедливі ціни, за зрозумілі ціни, за чесні і взаємовигідні умови ведення бізнесу, тому що, по суті, підприємницьке середовище ведено не в рівні умови з підприємством-монополістом, тобто підприємство-монополіст поставили себе в особливі умови по відношенню до споживачів. Це ми будемо змінювати. І я надіюся на те, що ми досягнемо значних успіхів в цьому. Справа в тому, що останній період часу ми бачимо багато скарг на дії ПАТ Чернівці Обленерго. Ну, ми вирішили зайнятися цією справою, і треба якимось чином допомогти нашим громадянам, нашим підприємцям виконувати свої обов'язки, нормально займатися своєю діяльністю, ну, от, щоб не було ніяких там незрозумілих речей, щоб менше було претензій, будемо так казати, до Чернівціобленерго, щоб наше законодавство було урегульовано таким чином, щоб це було вигідно як споживачам, так і надавачам послуг. На даний момент це є Чернівціобленерго. Ми плануємо звернутися в відповідні органи виконавчої влади, контролюючих органів, для того, щоб можна було вияснити цілий ряд тих запитань, які сьогодні мають місце. І по тих договорах, і по платіжках за електроенергію, яку споживають понад міру. От, те, що стосується підключення, тим більше, що ви знаєте, що почав діяти нова постанова НКРЄ номер 32, яка вимагає знову за нове підключення технічні умови сплачувати там біля 2000 гривень. Ну, для фізичних осіб менше, для юридичних підприємців більше. Тобто тут вже є параліч той, що не буде можливості створювати нові робочі місця, розвивати бізнес. А це кому вигідно на даний момент? Тому треба на це звернути увагу. Ми будемо звертатися в Верховну Раду для того, щоб нас підтримали там. В НКРЄ, звичайно, будемо звертатися, щоб вони переглянули дію цієї постанови. Ну і ті всі непорозуміння, які виникають у нас по платіжках, по звітності наших підприємців, які постійно повинні кожного місця ходити декілька разів в РЕМ, а вони ж повинні займатися своєю діяльністю, вони ж повинні працювати, вони ж сплачують податки, чому мають тратити час на ходіння в облрем, в свої реми районі. Як депутат Чернівецької обласної ради та член комісії, постійної комісії з питань будівництва, архітектури, транспорту, зв'язку, житлово-комунального господарства та надзвичайних ситуацій, ситуацію Чернівці Обленерго знаю зсередини та досконально. На протязі тривалого часу ці проблеми постійно висвітлювалися, але останнім часом на протязі 12-го року вони стали ще більш гострими. Вважаю, що це частково пов'язано з тим, що Чернівці Обленерго стало приватною компанією, яка почала вирішувати свої питання, які висвітлюються в тому, що йде тиск на фізичних осіб, на людей, підписанням договорів з неякісним електропостачанням, при тому всьому, що не дається роз'яснення цих всіх прав людей, з якими підписуються договори. Я сьогодні у своїй частині скажу декілька слів про фізичних осіб, людей, простих споживачів, які отримують електроенергію. Зараз іде така тенденція по всій області, що з фізичними особами намагаються заключити договори, про які ми вже неодноразово казали. Для того, щоб заключити цей договір, треба прийти в енергопостачальну організацію, простояти там годину-дві години, і на ногах вам дають аркуш на двох аркушах, якому написано дуже дрібними літерами вся інформація. В тому договорі в перших рядках є написано максимальна потужність. Такого Обленерго дозволяє собі при заключенні цих договорів писати цю потужність. У нас є такий один приклад тут. Пенсіонерки написали максимальна потужність 1,5 кВт.
Людина там на нога, коли стоїть, чекає в черзі, вона не може прочитати той договір, вивчити ту інформацію, яку від неї там вимагає. Що це означає? Що якщо людина, наприклад, включила бойлер чи включила пральну машину, фактично вона вже перевищує максимальну потужність. До неї можна, якщо вона буде скаржитися, що в неї є проблеми з електропостачанням, до неї можна приймати вже міри, бо вона підписала той договір. Тому, да, санкції можна приймати. Тому прошу вас обов'язково наголосити це, щоб наші громадяни, прості жителі, знали цю інформацію і уважно дивилися і читали той договір, який вони підписують. Бо поки в людини немає договору, вона користується загальними правилами і може відстояти свої права. Якщо вона вже підписала договір, значить вона погодилася з тими умовами, які викладені в даному договорі. Також обов'язково хочу довести до вашого відома, що зараз на теренах Чернівецької області є дуже багато аварійних об'єктів Чернівці-Обленерго. Це трансформаторні підстанції, лінії електропередач. Неодноразово ця інформація висвітлювалася в засобах масової інформації. Це і ТРК Чернівці, і, зокрема, газета «Версії», канал Чернівці ТВ. Можу сказати вам з того досвіду нашої роботи, який ми зараз працюємо, що реальну роботу проводить тільки антимонопольний комітет, який дійсно перевіряє інформацію. Є вже факти, коли Обленерго було оштрафовано. Такі організації, як Держенергонагляд, які повинні контролювати ці всі об'єкти, писати приписи, дуже слабо реагують. Останнім часом вони тільки почали це робити. Сьогодні ми зібралися, щоб розповісти про нагальну проблему, яка існує в громаді. Це проблема, яка стосується всіх без винятку. Мешканців сіл, мешканців районів, центрів, мешканців міста Чернівці, а також все підприємницьке середовище. Проблема пов'язана в взаємовідносинах з ПАТ «Чернівціобленерго», яка є великою корпорацією, яка є підприємством-монополістом. І на наше переконання, ці відносини між споживачами і підприємством-монополістом, який надає послуги, є несправедливими. Споживачам не надається необхідна інформація, доступна, достовірна інформація. Вони не знають про процедуру та отримання послуг. Ми не розуміємо, чому саме ми платимо такі суми за ту чи іншу послугу. Ми не знаємо процедуру, за що нас можуть відключити від електроенергії і за якими, у яких випадках. Споживачі-підприємці не розуміють, чому вони щомісяця ходять як фіскальний орган до підприємства-монополіста і звітують перед ними за те, що вони спожили. Тобто підприємство, те, яке надає послуги, повинно саме зняти показники лічильників і виставити рахунок. Це їх обов'язок. А підприємці, які споживають електроенергію, повинні сплатити за ці послуги згідно виставлених рахунків. Більше нічого не потрібно робити. Але підприємство-монополіст знаходиться у нас в особливих умовах. І це є порушення також закону. І ми вважаємо, що це не може бути, щоб підприємство, суб'єкт підприємницької діяльності один диктував свої правила іншим суб'єктам підприємницької діяльності і, по суті, погіршував їх роботу, їх умови ведення бізнесу. Наш проект підтримав Міжнародний фонд відродження, і це є вже наша спільна перемога. І ми думаємо, що надалі ми спільно будемо йти до кращих здобутків і будемо думати, як би взагалі ліквідувати якісь там корупційні ознаки, які відбуваються на даний момент, щоб не було різних запитань до тих чи інших проблем, які мають місце на сьогоднішній день. Загальний бюджет проекту складає 15850 гривень. Власний внесок наших організацій складає 5250 гривень. Український народний дім, Міжнародний фонд відродження, надав нам 10600 гривень на цю діяльність, на виконання цього проєкту. В рамках проєкту у нас передбачається проведення публічного обговорення. Ми залучимо фахівців, експертів з питань формування тарифів до глибокого вивчення існуючих проблем. Проведемо моніторинг порушення прав споживачів. Проведемо широку інформаційно-просвітницьку кампанію. Направимо свої пропозиції до депутатів Верховної Ради щодо подолання негативних наслідків монополізму у сфері споживання електричної енергії. Тобто ці на сьогоднішній день питання, які ми плануємо, те, що ми плануємо зробити, а ми думаємо, що до вересня місяця буде ще цілий ряд інших запитань, і у вас, в тому числі, вони такі запитання. Ми будемо думати, як далі ми маємо планувати свою роботу, тобто, щоб цей проект був виконаний на 100% і наше населення залишилося задоволеним.